«17 година», час новин на ТР. Ви дивитеся «Заман», 9 березня, 1471 день анексії Криму. Студія Скандер Маметов. На організаторів виборів президента Росії в окупованому Криму чекають українські санкції. Про це повідомляють у Міністерстві закордонних справ України. У заяві йдеться, що над розширенням санкційних списків в Україні працюватимуть після проведення незаконних російських виборів в окупованому Криму. Україна буде працювати над розширенням санкційних списків після проведення виборів в Криму. Політичні наслідки – це як мінімум невизнання правомірності проведення виборів на території тимчасово окупованої АРК. Ми продовжуємо згадувати події 4-річної давнини у Криму. 8 березня тисячі жінок на півострові вийшли на мітинг за мир проти окупації Криму. 9 березня знову мітинги про українських громадян, переважно біля пам'ятників Тарасу Шевченку. Саме того 9 березня 2014-го відзначалася 200-та річниця від дня народження поета. Тим часом російські загарбники нарощували плани захоплення півострова. Як розвивалися події у ці дні? Далі без коментарів. Это что это такое? Опомнитесь, люди! Я за мир из Украины. Не входить в составы участковых и окружных избирательных комиссий, не давать своего согласия на включение в списки избирателей. На улице надо выходить и показывать свое отношение к референдуму. Я не вижу их будущего в этой стране, которую нам собираются сделать. Абдулла Ібрагімов, який зник при в'їзді в Крим напередодні, знайшовся сьогодні під ранок. Він їхав з Херсона до Криму і у призначений час після обіду не повернувся додому. Телефон був виключений. У різних окупаційних органах на блокпості поліція армянська рідним давали суперечливу інформацію. Пізніше правозахисники з'ясували, що весь цей час Абдуллу Ібрагімова утримували на КПП «Армянськ», там його допитували і побили представники ФСБ, і лише вночі відпустили. Причина затримання невідома. Сейчас мы здесь, в полиции, никаких заявлений не писали. Это будет написано уже непосредственно Абдуллой о том, что он был избит, и заявление о преступлении, о том, что к нему применялись противозаконные меры. Это будет уже сделано завтра утром. Он настолько избитый и даже не в состоянии объяснить, как он доехал и что с ним.
Сьогодні 204-та річниця з дня народження Тараса Шевченка. У Києві до пам'ятника Кобзарю несуть квіти. Не забули про Шевченка і в окупованому Криму. У Сімферополі до монумента символа вільної України прийшли активісти Українського культурного центру. Поклали квіти, після чого у храмі святих рівноапостольних князів Ольги та Володимира запалили свічки на честь дня народження поета. Вшанували Кобзаря і в інших містах півострова – Керчі та Ялті. За життя Кобзареві у Криму й у Севастополі побувати не довелося, хоч він і намагався відвідати півострів дорогою зі заслання. Проте у своїй творчості Тарас Шевченко одним з перших серед українських художників зобразив кримських ханів. Докладніше Олена Царенко. За свідченнями істориків, перше знайомство Шевченка з морем і Кримом відбулося під час поїздки в дитинстві маленького Тараса разом з батьком і чумаками. Хоча інші дослідники таку подорож Тараса до півострова заперечують, розповідає мистецтвознавець Василь Перевальський. На жаль, Шевченкові не довелося побувати в Криму. Не довелося йому побувати і для того, щоб продовжити навчання з академічної освіти як художник за кордоном. Про Крим Тарас Григорович Шевченко дізнався ще в дитинстві, в основному з розповідей чумаків, які проходили чумацьким шляхом біля його села. Пізніше, навчаючись у Петербурзькій академії мистецтв, він ґрунтовно розширив свої знання про Крим та його історичне минуле. Шевченко – це всесвітньо знаний і вселюдський поет, не тільки український. Він, хоч не був у Криму, але мав його творчість також добре знана в Криму, і ще й зараз є і в Севастополі, і в інших містах пам'ятні місця. Не був, але мріяв побувати. Тема Криму знайшла своє місце в різних напрямках творчості Тараса Шевченка. У 1837 році він написав портрет віце-адмірала Павла Нахімова. У 1842 році молодому Тарасові замовили ілюстрацію до книги про графа Суворова. Серед його робіт – картини «Суворов у кримського хана Шахінгірея», «Суворов у Мосибея», «Суворов на святі в честь угоди з татарами». До теми Криму Шевченко-художник повернувся і після заслання, створивши картини «Дари в Чигирині» і «Богдан Хмельницький перед кримським ханом». Тарас Шевченко – перший серед українських художників зобразив кримських ханів – Іслям-Гірея III і Шахін-Гірея, інших кримсько-татарських правителів і полководців. Працюючи над картинами, майстер глибоко вивчав не лише історичне минуле, а й побут і традиції кримських татар. Олена Царенко, Данило Карп, Заман, АТР. Вірші Тараса Шевченка як квиток у метро. Така акція відбулася у столиці з нагоди дня народження Кобзаря. Пасажири декламували вірші і їхали безкоштовно. Акцію провели на станціях Майдан Незалежності і Тараса Шевченка. Якщо хтось розгубився і поезію забув, тому видавали пам'ятку з віршами видатного українського письменника. Подібну акцію у столичній Підземці влаштовують удруге. Торік зачитали вірші Шевченка близько 200 людей. Найпопулярніші – «Заповіт» та «Сон». Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить, пожовкли листя, гаснуть очі, заснуло серце. У південно-корейському Пхьончхані відкрилися 12-ті зимові паралімпійські ігри. Світлове шоу, феєрверки, запалення параолімпійського вогню та парад країн-учасниць. Прапор України нести довірили 4-разовому чемпіону та 8-разовому призеру параолімпіади з лижних перегонів і біатлону Віталію Луку. Нашу країну на змаганнях представлятимуть 30 атлетів. Українці змагатимуться у 3 видах спорту з 6 репрезентованих на Паралімпіаді 2018. Це лижні перегони, біатлон та сноуборд. Бачу інших спортсменів. Доволі чисельна така делегація вийшла на стадіон. Це таки, незважаючи на те, що завтра дуже відповідальний старт для нашої команди. Для України ця зимова паралімпіада 6-та в історії. Найуспішнішими змагання були у Турині у 2006-му. Там українці здобули 25 медалей, 7 золотих, 9 срібних і 9 бронзових. 25 медалей також вибороли на попередній зимовій паралімпіаді у Сочі. Це було 5 золотих, 9 срібних і 11 бронзових. Паралімпіада 2018 триватиме до 18 березня.
Головне ток-шоу країни про Крим. Проект «Міст». Дивіться на телеканалі АТR вже цієї неділі о 20-й вечора. Протягом 2 годин у прямому ефірі політики, народні депутати, правозахисники обговорюватимуть тему виборів російського президента на окупованому Росією півострові. Це всі новини на цю годину. Не пропустіть наступний випуск «Заман кримсько-татарського» о 6-й. Зараз на АТR програма «Бугунь». Залишайтеся з нами.